Ця напрямовість про те, що кожен твій гість Божа благодать. І це світогляд, з яким поляки з самого початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації, війни Росії проти України, прихистили мільйони наших громадян, громадян України, наших жінок, наших дітей, літніх людей та всіх інших, у чиї двері 24 лютого постукали зовсім інші гості. Гості, яких ми ніколи не хотіли приймати, і які мають інші прислів'я і інші народні мудрості. Цю свою іншість Росія доводить вже 88 днів. 88 днів безумства. Їхні ракети, бомби, снаряди летять у житлові будинки, школи, лікарні, музеї, театри, у храми, навіть кладовища. Разом з тим, сама того не усвідомлюючи, 24 лютого Російська Федерація зруйнувала ще дещо. Це своєрідне сховище. Сховище минулих суперечностей між Україною і Польщею. Їх більше немає. В один день стало ясно, що всі ці суперечності не мають сили, коли є сила такої загрози виживанню наших народів України, Польщі, народів Європи. Ми завжди прагнули справжнього порозуміння між нашими народами і разом розбирали це сховище. Ми планували збудувати меморіал примирення на спільному кордоні України та Польщі. Але українські кордони перейшли ті, хто хоче інших меморіалів. І присвячені зовсім не ми. 24 лютого змінило все. Змінило наші народи. Змінило наші країни. Хоча це і не випадково. Не знаю, чи досліджували ці явища наші астрономи, Дрогобич, Коперник. Але зірки завжди складаються так, що у найважчі періоди затемнення українці і поляки єднаються міцно і стають пліч-опліч попри минулі чвари і туманності. Ми захищаємо спільний для нас всесвіт під назвою «Свобода і незалежність» у часи, коли хтось чинить варварство космічного масштабу. Такого ж масштабу сьогодні сягає розуміння, взаємодія, дружба і братерство України і Польщі. 24 лютого ми почали писати новий том нашої історії, важливо, нашої спільної історії. Єдність наших народів має тривати вічність. Її ніколи більше не має поплюжити ворожнеча. Святий Іван Павло II називав розпалювання ненависті між нами кричущим анахронізмом, недостойним наших обох великих націй. У різних посланнях до наших народів понтифік казав, нове тисячоліття вимагає, щоб українці і поляки не залишилися поновленими, сумними спогадами про минуле, зобов'язуючись будувати краще майбутнє для всіх. І нехай вони дивляться одне на одного поглядом примирення. Стільки гіркоти і болю пережили два наші народи за останні кілька десятиліть. Нехай цей досвід служить очищенням. Нехай кожен буде готовий поставити те, що об'єднує вище, ніж те, що розділяє. Шукати те, що лікує, щоб разом вони могли будувати майбутнє, засноване на взаємній повазі, братерстві, братній співпраці та справжній солідарності.
Навчіться цінувати, розрізняти, вибирати. Україна і Польща обрали один шлях, цей шлях. На ньому ми навчились розрізняти ворогів і цінувати друзів, цінувати один одного і, найважливіше, поважати. Настала пора, про яку мріяли Єжи Відроєць і Богдан Осадчук, про яку писав Юліуш Словацький, пам'ятник якому стоїть у Києві, і Тарас Григорович Шевченко, пам'ятник якому стоїть у Варшаві. Сьогодні ми з президентом Польщі Замжем розуміємо один одного співслова. Наші парламенти, наші уряди, загалом наші народи розуміють один одного як ніколи. І неважливо, кирилиця чи латиниця, неважливо, як ми пишемо «воля» і «незалежність». Важливо, що ці речі українці і поляки промовляють однаково. І однаково готові їх захищати. Україна робить це вже. На самій передовій захищає не тільки себе, але й всю Європу. Поляки це знають, цінують, поважають і допомагають Україні. Не звісно, а як брати і союзники, які добре пам'ятають слова Леха Качинського про те, хто може бути наступним. І це не означає страх, це означає готовність зустріти ворога і дати йому відсіч. Саме тому, наприклад, ми однаково сприймаємо санкційну політику проти Російської Федерації. Ми знаємо, що не можна застосовувати напівміри, коли потрібно зупинити агресію і зараз. Польща є одним з лідерів не тільки у підтримці нашої держави, але й у захисті і просуванні санкцій, які просто конче необхідні, щоб примусити Росію до миру. Абсолютна більшість поляків підтримує ембарго на енергоресурси до Росії. Це лише один прояв, але який важливий. Важливий того, що ми однаково бачимо політичний фронт у цій війні. І вірю, що лідерство Польщі допоможе на загальноєвропейському рівні затвердити те, що наші народи вже розуміють. Єдність наших народів має залишитись сталою величиною. Ні тепер, ні у майбутньому ніхто не має права порушити цю єдність. Ні наші політики, ні ворожі агенти, ні навіть члени журі на Євробаченні. Польські народи поставили один одному 12 балів сьогодні і назавжди. Чию підтримку і допомогу відчувають в кожному регіоні, в кожному місті, в селі, в кожній нашій громаді. Дякую Варшаву, Кракові, дякую Лоць, Познань, Вроцлав, дякую Гданськ, Бидгощ, Торунь, дякую Люблін, Катовичі, Ополе, Щецин, Гожу, Великопольську, Зелена Гора, Жешу. Дякуємо, Жешу. Хто знає, той розуміє. Білосток, Ольштин, Кельці. Ці міста є побратимами наших міст. Києва, Львова, Одеси, Харкова, Кременчука, Кривого Рогу, Черкас, Луганськ,
Донецьку, Суму, Ізюму, Старобільську, Маріуполь. Майже всі наші міста є побратимами Польщі, побратимами є і наші народи. Сестрами є наші країни, ми рідні. І між нами дійсно немає бути ніяких кордонів або бар'єрів. Українські і польські народи ментально вони давно не розділяють. Тож ми дійшли згоди найближчим часом втілити це і у відповідній двосторонній угоді. Спершу щодо спільного прикордонного митного контролю. І згодом єдиного вже умовного кордону, коли Україна буде членом Європейського Союзу. Завдяки багатолітньому захисту Польщі українських інтересів на європейському континенті. І я вдячний за вашу готовність, за твою готовність особисто, Анджею, здійснити разом з президенткою Словаччини Зузаною Чапутовою візити до європейських столиць з метою лобіювання питання членства України в Європейському Союзі. Україна, як то кажуть, скептика. Насправді вони не скептики, а вони майбутні оптимісти. Саме так, я бачу наше спільне дуже важливе завдання на цьому напрямку. Окремо я хочу подякувати польському сейму за нещодавно прийнятий закон про допомогу громадянам України. Це абсолютно безпрецедентне рішення, за яким наші громадяни, які вимушені, приїхали тимчасово. Андрій, тимчасово. До Польщі через агресію Російської Федерації отримують майже такі самі права і можливості, як і громадяни Польщі. Легальне проживання, працевлаштування, навчання, медична опіка, соціальні гарантії. Це великий крок, великий жест великої душі на який здатен тільки великий друг України. І цей крок не залишиться одностороннім. Я вважаю, що ближчим часом ми повинні подати до Верховної Ради України аналогічний дзеркальний законопроект. Дай Боже, аби польським громадянам ніколи в житті не знадобились всі ці переваги за таких умов, за умов війни. Але ці закони мають велике, символічне, на мою думку, символічне значення, яке показує, що українці і поляки рідні і рівні. Я впевнений, що Бердарський корпус, шановні депутати України, підтримують цей законопроект швидко і впевнений більшістю голосів. Окрім того, перед цим виступом я підписав указ, який відзначає особливу роль польського міста Жешу. Я запровадив спеціальне почесне звання «Місто рятівне» для міст-партнерів нашої держави, які сьогодні роблять неможливо для допомоги нам, для допомоги нашим людям, для допомоги нашій армії. Від імені всього українського народу висловлюю велику вдячність місту Жешову, першому місту рятівнику. Приїжджають з Познані в Бучу просто пекти хліб. Я вірю, що незабаром
Українці і поляки зберуться за одним великим столом, аби розділити між собою цей хліб, розділити між собою почуття, саме найважливіше почуття, почуття миру, розділити смак перемоги, перемоги України, спільної перемоги і підняти тост за вашу і нашу свободу. Без вільної України не може бути вільної Польщі. Історики, я знаю, історики часто сперечаються, хто був першим, хто це сказав, хто був автором цієї фрази. Ми, я вважаю, вирішили цей спір. Це воля українського і польського народу. Дякую, братця. Разом і до кінця. Ніж живе Польща. Слава Україні!